Історичне рішення прокоментував уже і патріарх Філарет. Очільник Київського патріархату помітно радіє і принципові позиції синоду щодо надання Україні автокефалії, і тому, що Константинополь не визнав московської політичної анафеми щодо нього та архієпископа Макарія. Патріарх пояснив, що відбуватиметься далі для отримання Україною Томосу. Оголосив. Це буде архієрейський собор, на якому будуть приймуть участь архиереї Київського патріархату, архиереї автокефальної церкви і архиереї Московського патріархату, які захочуть. Так. Ось це буде об'єднавчий собор, який обере уже спільного предстоятеля патріарха, так, а далі після цього вже буде рішення Вселенського патріарха про надання Томосу про автокефалію Української церкви.